запропонованою сумою заплановано. 6 мільйонів – це закупівля автомобілів. Чому нагальна потреба є в закупівлі автомобілів? Ми маємо в складі бригади 6 окремих військових частин. На жаль, жодна військова частина у нас не забезпечена автомобілями взагалі. Тому на кожну військову частину по одному автомобілю загального призначення. Все, що стосується військової складової, це ми отримуємо з Міністерства оборони. Друге, із запропонованої суми, із визначеної суми 1 мільйон планується на витратити на закупівлю обладнання робочих місць. Це включає в себе і комп'ютери, програмне забезпечення, в першу чергу акцентую увагу на ліцензійному програмному забезпеченні, бо ми не можемо інакше працювати. Далі. Яке програмне забезпечення? Нам необхідно операційної системи не нижче, ніж Windows 10 Professional. І офіс теж Professional. Тобто ви хочете це закупати? Саме оце забезпечення ліцензії? Комп'ютер і забезпечення, так. Да. Я маю на увазі залізо окремо, програмне забезпечення окремо. А хто вам взагалі? Це ви надавали перелік потреб? Чи вам, можливо, радили? У нас є наш штат, відповідно, штат бригади, тому всі наші потреби, вони прив'язані до штата бригади. Ну, я думаю, тут треба трішки глибше копнути з приводу потреб. Я ж не заперечую ні про суму, ні про що. А які автомобілі ви плануєте закупити? Пасажирські для перевезення лічного составу? Чи легкові? Це легкові. Не розумієте, що не. От я хотів би знати, що ви хочете? Це легкові, легкові позашляховики. Іменно повноприводні. Ну, мова йде про Міцубіші і Л-200. Л-200, так? Да. Ну, то логічно. Така недорога машина і... Чому? Тому що нам потрібно... У нас є в штаті автомобілі легкові, в кожній військовій частині, по штату мирного часу, поки ми тільки розглядаємо штат мирного часу. Завдання, які вони будуть виконувати, це перевозка особового складу, не менше 5 осіб, ну, по штату визначено у нас так. І бажана можливість перевоза якогось обладнання тощо. У випадку введення спеціальних дій, щоб можливо було і охорону там же в цьому автомобілі перевозити. Тому ці автомобілі найбільш підходять.